вас, друзі? Привіт-привіт! Щось я трохи втомилася, допомагала мамі абрикосове варення робити. Оце так робота, кісточки в смітник, а самі абрикоси в рот, ой, тобто в каструлю. От я точно втомився, допомагав мамі прибирати в своїй кімнаті. Скільки зайвого та цікавого в столі знайшов? Старі зошити із закладками. Не тільки, а ще й обгортки від цукерок та коробочки різні порожні. І навіщо їх зберігав, досі не пам'ятаю. Тоді наш наступний майстер-клас спеціально для колекціонерів порожніх коробочок. Добрий день, наші маленькі друзі. Я рада знову зустрітися з вами. Певно, в ваших мандрах і ваших дослідженнях ви часто знаходили всякі речі і не знали, куди би їх заховати, щоб вони не загубилися. От сьогодні ми пропонуємо вам зробити коробочку для маленьких речей. Для цього нам знадобиться 8 сірникових коробочок, картон, кольоровий папір, дріт тоненький для бісероплетіння, бісер і трошки фантазії. Спочатку склеїмо коробочки по дві. Для того, щоб вони краще трималися, обгорнемо їх смужками звичайного паперу. Для цього нам треба відрізати на кожні дві коробочки одну смужку. Спочатку ми склеїмо просто дві коробочки між собою. Намастимо клеєм і щепимо їх. Ось так. А щоб вони краще трималися, ми їх зараз, так вони не хочуть триматися, обгорнемо оцим білим папером. Ми його зараз намастимо клеєм. Отак все. І загорнемо в нього наші дві коробочки. Це ми проробляємо 4 рази. Щоб всі наші 8 коробочок були склеєні по дві. Тепер нам треба їх заклеїти з тієї сторони, яка не буде відкриватися. Ось, з одної сторони у нас будуть відчинятися шухлядки, висуватися, а інша сторона має бути теж заклеєна. Для цього ми використаємо частину листочка, яка у нас ще залишилася. Тепер ми візьмемо і відміряємо, відріжемо смужки на ширину вузької частини коробочки. І теж нам потрібні 4 такі смужки, коротенькі. Тепер ми висунемо трошки шухлядки, щоб вони нам не приклеїлися. Висунемо їх з одного боку і приклеїмо листочок наш отак зверху, загнемо і вниз. Ось так. От. Тільки намазувати клеєм треба верхню частину і нижню. Серединку не змащуйте клеєм, а то шухлядки приклеїться нам і не будуть висуватися. Тепер наші коробочки приклеєні з трьох сторін. І одна у нас та, яка буде висуватися. Отак робимо з усіма нашими заготовками. Тепер, крім коробочок, нам потрібна верхня кришка і нижня. Її ми зробимо зі звичайного картону, щільного, з обгорток. Треба вирізати 2 квадрати 10 на 10 сантиметрів. Вирізані основу та кришку обклеюємо обгортковим папером. Для цього прикладаємо до нього наші квадрати, обводимо їх, залишаючи запас у 1,5 сантиметри, вирізаємо та охайно приклеюємо. Доки вони підсихають, займемось ручками до наших шухлядок. Отож, ми виймаємо одну коробочку, намічаємо отут посередині малюємо таку лінію, де у неї має бути ручка. Далі беремо шило або голку і ми акуратненько проколюємо
з одного краю дірочку і з іншого. Беремо шматочок дротика десь біля 5 см. Нанизуємо на нього найкраще 5 великих бісерин. Тепер однією рукою ми акуратно притримуємо бісеринки, щоб вони нам не злетіли, а другою рукою заселяємо кінці дротиків в наші дві дірочки. Ось так. І перехоплюємо їх тут пальцями. Затискаємо і сильно скручуємо так, щоб нам дротик не виліз з нашої шухлядки. Одна шухлядка у нас вже має ручку. Тепер робимо таке саме з усіма іншими коробочками. Так. Ось ми закінчили робити ручки. І тепер будемо прикрашати бокову сторону наших коробочок. Для того, щоб вони у нас вийшли ось такі красиві. Для цього ми візьмемо ще один гарний листочок. Так само перевертаємо його красивою стороною донизу. І будемо відрізати смужки так, як ми відрізали білі, тільки коротше. Нам смужечка треба 7 см шириною. Треба їх 4. А тепер будьте уважні. Коробочки треба обклеювати з одного боку, щоб у вас або ліва сторона була заклеєна у всіх, або права. Інакше нам доведеться все переробляти. Тепер ми беремо одну із наших картонок, які висохли, ну, яку нема. Кладемо перед собою і складаємо наші коробочки ось таким чином, щоб коробочка красивою стороною була назовні. Наступну ми кладемо ось так, наступну ось так і четверту викладаємо ось таким чином. І будемо їх тепер приклеювати на основу і склеювати між собою. Тепер змащуємо верх клеєм і накладаємо верхню кришку. Наш виріб майже готовий. Тепер для того, щоб клей добре присох і щоб коробочка була у нас рівненька, треба покласти під важкий предмет, під прес, під книжку на певний час, поки клей висохне, нашу шкатулочку. А коли вже у нас вона буде готова, то ми можемо кришку прикрасити ще на свій смак. І ось наша шкатулочка для потрібних дрібненьких речей готова. Бажаю вам успіху. Робіть тепер ви. Скільки усіляких дрібних деталюк та речей можна зберігати у такій скринці? А я коли зроблю таку, буду зберігати в ній різні прикраси, камінці та різні блискітки. І багато у тебе такого добра? Вистачає, а особливо штучних перл. Вони мені так подобаються. А є ще не штучні перли? А як же? Перли – це єдиний коштовний камінь, що має тваринне походження. Він утворюється не в земних надрах, як алмази та смарагди, а в мушлях молюсків. Приблизно 4 тисячі років тому якийсь китайський рибак вирішив, що устриці можуть вгамувати його голод. Він розкрив декілька раковин і став, ймовірно, першою людиною, що відкрила перли. Пояснити цю красу всередині молюска різні народи намагалися по-своєму. Китайці вважали перли застиглими краплями дощу, греки – слізьми русалок, єгиптяни – місячним відблиском.
Значно пізніше було доведено, що перлина – це результат самозахисту молюска на будь-який зовнішній подразник, що потрапляє всередину мушлі. Устриці – молюски тварини без кісток. Раковина – єдиний захист. Перлини складаються з тієї ж речовини, що і перламутр, який покриває внутрішню поверхню раковини устриці. Тіло у устриці дуже ніжне, і для його захисту вона виробляє перламутрове покриття, щоб тіло лежало на гладкій поверхні. Коли всередину раковини потрапляє якийсь подразник, наприклад, піщинка, устриця покриває цей предмет перламутром шар за шаром, і цей предмет стає перлиною. Тривалість формування однієї перлинки, а іноді для цього треба до 5 років, складність здобування їх з морського дна, змусили людину знайти спосіб штучного вирощування цих кругленьких камінців. Між зовнішнім покривом тіла устриці і внутрішньою поверхнею раковини вводиться піщинка або крихітний шматочок перламутру. Через 2-3 роки, коли ці раковини витягуються з води і розкриваються, всередині виявляють перлину. Це називається штучною перлиною, і її форма, звичайно, не ідеальна. Французи виготовляють дуже красиві штучні перли. Для цього вони беруть порожнисті скляні намиста, покривають їх речовиною, яку одержують з блискучих лусок деяких видів риб, а потім заповнюють намистинки воском. Треба час від часу заглядати в енциклопедію, щоб поповнювати запас знань з різних галузей. Я туди достатньо заглядаю під час навчання, а на канікулах хочеться щось прочитати неймовірно захоплююче, таке як «Пригоди Муфтика», «Півчеревичка» та «Мохоборочка» Ено Рауда. Такі кумедні імена в героїв, що мені самі схотілося прочитати цю книгу. Любі читачі, колись дуже давно, а втім, можливо, і не дуже давно, скажімо, це було тоді, коли ваші дідусь і бабусі були зовсім ще маленькими дітками. В одній дуже далекій країні, а можливо, і не дуже далекій країні, одного ясного дня біля кіоску з морозивом зустрілися троє дивних чоловічків – Муфтик, Півчеревичок та Мохоборочко. Муфтик ніколи не знімав своєї муфточки, яка була йому і за сорочечку, і за штанці. Півчеревичок мав взуття наполовину обрізане для того, щоб йому було краще ворушити своїми пальцями. А Мохоборочко мав дуже дивну, гарну бороду із моху, на якій росли справжнісінькі лісові ягоди. Зустрівшись, вони вирішили ніколи не розлучатись, адже такі різні на вигляд маленькі чоловічки давно мали одне спільне бажання – знайти справжніх друзів. І відтоді почалося цього кумедного товариства – неймовірне пригодницьке життя, яке умістилось на захопливих сторінках аж 3 книг. У першій маленькі мандрівники визволяють місто від котів. У другій, за незвичних обставин, їм доведеться повернути цих тварин назад. А в третій – Муфта, Півчеревичка та Мохоборочко вирушать на відпочинок, який, звісно, буде сповнений усіляких подій. Хлопчики і дівчатка, вам дуже сподобається з перших сторінок ця кумедна трійця, ви з ними потоваришуєте, ви звикнете до суворих розмов Муфтика, до постійного бурчання Півчеревичка і до простоти Мохоборочка. І тому, якщо вас зацікавила ця книжечка, то, будь ласка, беріть її до рук і вперед. Гортаючи цю книжечку, я думаю, ви не будете нудьгувати. Час у студії минув швиденько, а мене чекають валізи і море. А мене – подруги та розваги. І вам гарної компанії та веселих справ. Бувайте!